Молитовний сніданок у нашому місті провели вперше, хоча така практика давно існує у понад 100 країнах світу. І це не просто можливість розділити їжу, а передусім нагода поспілкуватися, помолитися разом, незалежно від статусу, національності, релігійних та політичних вподобань. Звичай, як то подають один одному руку, навіть ті, що десь може на протязі року хто кого чим може образив, не так кому що сказав, про такому молитовному сніданку можуть один одного попросити вибачення, прощення, то є дуже нормально. Молитовний сніданок об'єднав понад 50 людей, переконаних, що без віри жодні справи не мають сенсу. Це та головна цінність, яка допомагає вистояти, особливо у такий важкий період, коли Україна фактично перебуває в стані війни. Учасники АТО, члени родин загиблих героїв, у форматі такого неофіційного спілкування знаходять розраду і підтримку. Я думаю, що тут зібралися люди всі небайдужі, які певною мірою допомагають у вирішенні нагальних потреб як міста, області і також, думаю, і фронту. Я думаю, що тут не буде байдужих людей, і вони всі настроєні на позитив. У наш час християнські цінності є потужною зброєю проти загроз та агресивності сучасного світу. Це розуміють ті, хто побували на війні, адже там молитва набуває особливої сили, яка допомагає протистояти агресорові. Це спільна молитва. От це за хлопців, які зараз досі там, які були там. От за людей тих, ми в цей час маємо можливість спокійно сидіти, з ким так відпочивати, їсти і не боятися, що десь зараз відбудеться якийсь вибух чи ще щось. От тому ще раз кажу, спільна молитва, спільно разом, якась загальна робота, загальна дія. Я думаю, що все буде в нас добре з Божою молитвою. Під час молитовного сніданку говорили про пошук тих можливостей, які можуть стати фундаментом економічної стабільності нашого регіону, зростання благополуччя українців, єднання їх довкола родини. Дуже важливо також, щоб люди розуміли необхідність ініційованих реформ, зокрема в медицині, адже це здоров'я нашої нації. Чому потрібно медичну реформу і на чому вона базована? Вона базована на цінності людського життя. На це, що кожна людина має високу цінність. І ми повинні робити все, що можемо, щоб поставити ту людину в центрі уваги. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.